Дніпропетровщина готується до Дня перемоги. Вже сьогодні увечері запалав вічний вогонь у парку 40-річчя перемоги та на Жовтневій площі. До свята також реєстрували монументи і відновили освітлення у пам'ятних місцях. Ці першокласники 9 травня не чекають. До монумента слави із квітами вони прийшли першими. До свят комунальники засадили квітами понад 1200 квадратних метрів клумб та відновили майже 100 монументів загиблим солдатам. За місяць зробили під'їзні дороги, встановили гранітні плити та відновили надгробні надписи. 98 пам'ятників в місті Дніпропетровську. Всі були комісійно обслідувані, були підготовлені плани мероприятий, що необхідно зробити. За кожним пам'ятником був закуплений або район, або працівник комунального господарства. У парку 40-річчя перемоги та на Жовтневій площі сьогодні запалять вічний вогонь. На пам'ятники слави вічний вогонь горить постійно. Пам'ятники парку 40-річчя будуть включені сьогодні і будуть горіти на всі наші праздники. Дмитро Вронський, Дмитро Солодовник. Деталі.